Сесія обласної ради може відбутися щодо виходу з відпустки голови обласної ради Михайла Головка. У Настасові Великоберезовицької громади попрощалися із водієм-механіком парашутно-десантного батальйону ЗСУ Миколою Мурмілем. Після загибелі чоловіка на війні тернополянка Олена Федорків продовжує їхню спільну справу. Сесія обласної ради може відбутися ще до виходу з відпустки голови обласної ради Михайла Головка. Про це розповів перший заступник Володимир Боліщук, який з 12 липня виконує обов'язки голови облради. За його словами, це залежатиме від того, коли питання порядку денного розглянуть відповідні депутатські комісії. Наразі планують розглянути більше 170 питань. Голова у відпустці, згідно розпорядження, до 24 серпня. Ми не прив'язуємося до голови обласної ради. Є питання, які вже пройшли свої розгляди, є питання порядку денного, які з попередньої сесії ще є. Були звернення 4 депутатів обласної ради про зміни в регламент. От я, відповідно, створив робочу групу, і ми оцей період обговорювали робочу групу і зміни в регламент. Ми їх всіх проговорили, вчора відбулося підсумкове засідання, ми ці зміни в регламент формуємо. Тобто депутати бажали покращити роботу як і сесії, як і роботи комісій, і ми це будемо виносити на сесію обласної ради. Першим питанням планую зібрати президію обласної ради, яка, власне, затвердить і дату, і затвердить порядок денний наступної сесії. Нагадаю, Михайла Головка та двох заступників начальника обласної військової адміністрації підозрюють у вимаганні понад 2 мільйони гривень у підприємця. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури клопотав до Вищого антикорупційного суду про відсторонення голови обласної ради від посади. Суд не відсторонив Михайла Головка. Таке ж рішення прийняла й Вища апеляційна палата. Про рішення суду Володимир Боліщук говорить так. Ну як можна коментувати рішення суду? Це рішення іменем України. Напевно, були на це підстави чи не були. Я не юрист в першу чергу, і тому коментувати рішення суду я не можу. Востаннє сесія Тернопільської обласної ради відбулася 22 березня цього року. Попереднє сесійне засідання, яке планували на 28 червня, перенесли на 30 червня. Тоді сесія також не відбулася. У Настасові Великоберезовицької громади попрощалися із 30-річним українським захисником Миколою Мурмілем. Чоловік народився у Тернополі, згодом сім'я переїхала у Настасів. Захищати Україну пішов у листопаді минулого року. Виконував завдання на східному напрямку. Був водієм-механіком парашутно-десантного батальйону Збройних сил України, розповів голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко. Тут вже ходив потім в школу, ще закінчував Настасівську, одружився, створив сім'ю, народився синочок, працював. Ну, минулого року був призваний в армію, не тікав, не ховався, став на захист вітчизни. За словами Андрія Галайка, Микола Мурміль загинув під Сватовим на Луганщині. Грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного рідним загиблого вручив начальник групи Тернопільського районного центру комплектування майор Святослав Трущак. Похоронна процесія пройшла від церкви Вознесіння Господнього до хати, де проживав загиблий разом із сім'єю. Та я сказав вам, ви бачили мене, не віруєте. Усе, що мені даєтесь, буде до мене, і то до мене приходить, я не відкину. Я зійшов з неба не для того, що мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Поховали Миколу Мурміля на кладовищі у Настасові. Сьогодні по рахунку, це вже 6-го воїна я хороню. Микола, я вже говорю, це була дуже чуйна, доброзичлива людина, дуже добрий батько. Його синочок, отак я запам'ятала, коли бачила, постійно тримав батька за ручку. Він з ним і на майданчик, він з ним на спортивний майданчик, всюди він більше ж з батьком ходив. І коли ми прийшли в хату, і сповістили про смерть. Володя це сприйняв страшно боляче і навіть не по-дитячому. На другий день, коли я відвідала сім'ю, він мені сказав: «Тьоця, перезвони, вони помилилися, оті воєнні вони помилилися. А коли я буду мати автомат, я тих ворогів всіх перестріляю». Мій тато вчився стріляти з автомата, і я навчився.
це були слова дитини. Він запам'ятався нам як дуже хорошою, щирою і доброю людиною. Микола був, як ми можемо засвідчити, зараз великим патріотом нашої держави, тому що він віддав своє життя за нас, щоб ми жили у вільній і незалежній Україні. У Миколи Мурміля залишилася мати, дружина та шестирічний син. Брат Миколи Дмитро також боронить батьківщину в лавах Збройних сил України. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Дитинство завжди займався спортом. Андрій П'єцовий, тернопільський спецпризначенець, який з перших днів повномасштабного вторгнення бореться з російськими загарбниками. Спершу на Київщині, потім на Бахмутському напрямку. Там тернопільські бійці виконували завдання з військовими, знищували ворожу техніку, затримували диверсійні групи, а також рятували цивільних. Повертаючись з бойового завдання з міста Бахмут, ми побачили машину розтрощену. Біля машини була дівчина-медик, яка в стані шоку просто не знала, що робити, і був поранений. У нього була явно видима кривотеча з обличчя. Цей чоловік задихався. Ми відкрили йому прохідність дихальних шляхів, ще раз достовірно впевнилися в тому, що немає інших критичних кровотеч. Погрузили на свій пікап і доставили його в місто Слов'янськ. Допомагали також пенсіонерам, які залишалися в прифронтових населених пунктах без їжі. Під час чергового виходу на завдання ми побачили жіночку похилого віку, яка до нас підійшла і запитала, чи ми не маємо просто буханки хліб. Ми їй в той же момент дали те, що в нас було. Ну, це були протеїнові батончики, там і снікерси, пару бутилок води. І це все, що в нас було. І через декілька днів ми вже знали, що там проживає ця жінка. Ми набрали багато харчів і наше основне завдання ми виконали. І після цього одразу ж переїхали в декілька стах метрах, просто щоб доставити харчі цій жінці. Під час виконання одного із бойових завдань Андрій П'єцовий потрапив під російський обстріл і отримав поранення голови. Рухались вулицями приватного сектору, ну, тими вулицями, з яких там щось лишилось. Нас, напевно, побачили, бо було багато команд, що ворожі дрони в небі. В певний момент почався обстріл, стався вибух. Ну, далі я вже згадую те, що мене вже відтягнули, відвели вже мої побратими. Вони дали мені допомогу. І під тим ж самим обстрілом мене хлопці доставили в госпіталь в місто Бахмут. В подальшому мене направили в Дніпро, в лікарню Мечникова, де вже досвідчені лікарі під час хірургічного втручання здійснили операцію голови і в подальшому вставили титановий імплант. Андрій каже, що від смерті його врятувало спорядження. Уламки застрягли навіть в кобурі пістолета. Починаючи від каски, окуляри, бронежилет, короткоствольна зброя також була при мені. Я її носив в набедреній кобурі, куди її осколок прилетів. Після лікування захисник каже, планує повернутися на передову. Ніхто не хоче, щоб наші діти бачили в майбутньому війну. І нам потрібно її завершувати зараз і обов'язково з перемогою і повернення всіх наших територій. Гасло «Слава Україні» і її героям слава на 100% відповідає дійсності, тому що з нами Бог, з нами Україна. Оксана Максимлюк, Суспільне новини, Тернопіль. Олена Федорків – дружина загиблого військовослужбовця Андрія Федорківа. Розповідає, вони з чоловіком були знайомі ще зі школи. Згодом одружилися і розпочали власну справу. Взагалі, спочатку ми відкрили той зоомагазин, бо я працювала на іншій роботі. А потім вже потрошки зробили. Просто люди приходили консультуватися, відповідно, я спілкувалася як лікар з ними. Ну, вже вільний час від своєї основної роботи. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік записався у військкоматі добровольцем, каже Олена. Воював на Запорізькому напрямку. Загинув 28 травня минулого року. Зараз Олена продовжує їхню з чоловіком справу. Він мені взагалі казав, що він не буде мені ніколи ні допомагати в тому, нічого, це не його, він нічого, допомагав. Чоловік займався зоомагазином, а я клінікою. Ну, відповідно, після того, як він загинув, то мені довелося на себе все взяти. Її зоомагазину та ветклініці уже 5 років. Жінці допомагають дві працівниці.
Олена за освітою – лікарка ветеринарної медицини. Взагалі робота лікаря ветеринарної медицини – це дуже важка робота, тому що тварина не скаже, що її турбує, а всю інформацію, зрештою, ми отримуємо від власників. Олена розповідає, у неї на день буває 20 оглядів і декілька операцій. Собачки було новоутворення на хвості. Його видали, оскільки хвіст не має багато шкіри, тому робили автотрансплантацію шкіри. Ну, собака ж не розуміє, що це чіпати не можна, і все здер. Тому намагаємось зберегти хвіст. За збільшенням кількості пацієнтів, звичайно, що місця бракує. Тут тварину глядаємо, оскільки це і брахіоцефалічна порода собак, це називається брахіоцефалічний синдром. Вам потрібно просто собаку в ті моменти заспокоювати. Олена часто сама і за прилавком, і в амбулаторії. Виникають не те, що сумніви, просто коли втомлюєшся від роботи, від всього, то думаєш, все то не твоє, але проходить виспатися, відпочити, і, звичайно, ті всі негативи проходять. У магазині Олени живе кицька Маркіза. Її власниця померла, а доглядальниця від неї відмовилася, розповідає жінка. Хотіла, щоб ми ефтаназували Маркізу, але ми цього не зробили, бо вона нормальна, здорова кішка, потребувала просто лікування. Ми її полікували, вона залишилась. З роботи Олену чекають двоє доньок – 7-річна Саша і 5-річна Аліна. З ними завжди разом собака Масько. Спочатку було дуже важко, страшенно, тобто він робив частину якоїсь роботи з дівчатами, допомагав чоловік. Частину я набагато, мені було легше, звичайно. Вони дуже швидко стали самостійними. Вони просто моментально дійсно подорослішали. От раніше я не тільки сама на себе розраховувала, якось спільно з чоловіком ми все вирішували і радилися. Просто я завершую те, що ми почали. Олена каже, повномасштабна війна змінила її життя назавжди. Переоцінка цінностей дуже така велика відбулася. Навіть деколи дивлюся, як люди по вулиці йдуть, там щось сваряться, на дітей сваряться. Я на це вже зовсім інакше дивлюся. Просто вони витрачають час на дурниці, а цей час можна зовсім інакше разом провести. Лілія Лобр, Оксана Гаріяш, Суспільне новини, Тернопіль. Жеребкування чвертьфінальних матчів Ліги Тернопільщини відбулося в обласній асоціації футболу. За результатами, футбольний клуб «Бурдяківці» зіграє з командою «Гайворонка». Коропатники гратимуть з «Великим Глибочком», команда «Лісмас Шляхтинців» – з «Стрілківецьким Колосом», а футбольний клуб «Цвітова» зіграє з «Нивою з Городища». Заступник голови асоціації футболу Тернопільщини Василь Заторський розповів, півфіналістів визначатимуть за результатами двох матчів. Спочатку було 11, потім одна команда не змогла розпочати, вона не розпочала, тому грало 10 команд. У нас було 3 групи А, Б і С. В 1/4 нам треба було 8 команд, то у нас виходило з 3 груп по 2 команди, це 6, і краще в 2 команди з 3-го місця. Тобто тільки 2 команди відпало з групового етапу. Але зараз, вже після чвертьфінальних матчів, відповідно, 50% відпаде. 4 піде далі, а 4, які не повезе, будуть боротися за призові місця в своїх чемпіонатах району, які зараз тривають і осінню будуть також закінчувати. Перші чвертьфінали заплановані на 20 серпня. Матчі відповіді на 6 вересня, розповів Василь Заторський. За його словами, дати проведення півфіналів і фіналу Ліги Тернопільщини ще не визначили. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.